Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Як треба вимовляти слово «комп'ютер»? Український підприємець шукає власні рецепти опанування ринку. Вітчизняні парфумери вимагають захисту. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути у нашій програмі. Можливо, ви будете сміятись, але добре вам знайоме слово «комп'ютер» слід вимовляти не так, як ви до цього звикли. Треба казати «комп'ютер» без апострофа, не пом'якшучи букву «П». Принаймні так вважають вчені українознавці з американського континенту. Наскільки слушною є їхня думка, ми вирішили з'ясувати у наступному сюжеті. Українська мова, як і будь-яка мова світу, це живий організм. Звичайно, цей організм може занепадати і бурхливо відроджуватись. І залежно від цього, певна мова може слугувати або основою для нових наукових дисциплін, або ж сама стає споживачем чужих слів. Як не прикро, але за багато років неповноцінного життя нам судилося саме останнє. У нашій мові вільно почуваються тисячі слів іноземного походження, і серед них рідне нам слово «комп'ютер». Проте прагнення відновити своєрідний статус-кво української мови не полишає багатьох вчених мовознавців з Канади та Сполучених Штатів. Саме тому вони активно пропагують, на їх думку, правильну вимову низки слів англійського походження. У тому ж і такого поширеного, як «комп'ютер». Це слово треба писати без апострофа, бо його треба вимовляти так, як «свято», так, як «цвях». Але наші люди не розуміють, це під впливом галицького діалекту пишуть і вимовляють «комп'ютер». Це неправильно. Треба «комп'ютер», так, як «цвях», як свято, як дзвякнути. Ось так треба писати, без апострофа, і вимовляти без йотації. Це буде правильний ужиток. Погодьтесь, дуже пікантна ситуація саме для нашої програми. Адже вона дотримується загальноприйнятого написання і вимови слова «комп'ютер». За роз'ясненнями ми звернулись до Інституту української мови Академії наук України. На щастя, у його стінах мають чіткі відповіді на особливі думки американських українознавців. Я, як директор офіційної академічної установи, можу вам рекомендувати лише те написання, яке виходить з норм сучасної української літературної мови. Тобто комп'ютер через апостроф. Я знаю, що є дві інші альтернативні версії. Перша версія – це те, що нібито в цьому слові не слід писати апостроф, тому що в відповідних українських словах, де є скупчення пригласних «цвях», «свято», крім пригласної «р», апостроф не пишеться. Інша версія – традиціоналістська. Адже слово з коренем «комп'ют» було відомо нашій мові з сивої давнини. Якщо сучасне слово «комп'ютер» прийшло до нас з англійської мови, то до лексикону запорізьких козаків воно потрапило з латини. Так, саме від латинського дієслова «компутаре» – «рахувати» – народився і козацький «компут». Цим словом у системі запорізького державного права називали список низових реєстрових козаків. І на перший погляд логічно, відроджуючи первозданну красу української мови, реставрувати і вимову такого поширеного слова «комп'ютер». Тим більше, що слов'янський світ дає успішні приклади такої політики. Чехи це робили два століття тому, коли вони тільки створювали літературну мову шляхом її, шляхом дегарманізації, скажімо так, на пустому місці. Коли в нас вже літературна мова створена, то вже переробляти, переконувати людей, що те, що вони знають неправильно, неграмотно, це вже значно важче. Проте є універсальна формула для вирішення таких проблем у майбутньому. Нам слід потурбуватись про пріоритет української науки хоча б у галузі розробок новітніх інформаційних технологій. Такий пріоритет дасть нам ініціативу технічного словотворення. І хто знає, може згодом вже американські інститути лінгвістики будуть ламати голову над тим, як же вимовляти таємниче українське слово англійською мовою.